Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І сьогодні в нас унікальний ефір. Я розповім вам дві історії про дві халепи, які могли трапитись, мали трапитись, але не відбулись. Таке буває надзвичайно рідко. І я зауважу, що не відбулись вони, десь через суспільний тиск, десь просто через диво. Це не робить їх менш цікавими. Їхні організатори і учасники, вони пройшли увесь шлях. Вони зробили все, просто їм в кінці трішечки не пощастило. Отож, перша історія. Народні депутати вирішили дозволити Рінату Ахметову не доплатити десь зо 3 мільярди гривень податків до бюджету. Народні обранці, вони просто вирішили, що Ахметову потрібніші ці гроші. І зробили це в кращій традиції розводу кошенят. Податкову правку Ахметову включили до пакету законів про захист дітей. Валерія Іванова поспілкувалась з депутатами, які підтримали цю блискучу ініціативу, послухала їх, і ви їх послухайте, і запам'ятайте їхні імена, прізвища і обличчя. Ранок, 3 липня. У Верховній Раді останні робочі дні перед канікулами. Політики змагаються у любові до дітей. Це наш обов'язок, тому що це наше кредо. Чужих дітей не буває. Особливу увагу ми приділяємо тим діточкам, яким проживають у сірій зоні. Ми вимагаємо від влади найкращий захист українських дітей. Обговорюють цілих 3 законопроекти про захист дітей. Один з них – про аліменти. Але в ньому захована зовсім не дитяча поправка. Один з пунктів законопроекту про аліменти скасовує податок для бізнесу на зеленій енергетиці. Яке обладнання, енергозберігаючі матеріали, устаткування та комплектуючі звільнялись від ПДВ. Це голова податкового комітету, яка між тезами про дітей намагається захистити пільгу, яка дозволить Рінату Ахметову не платити мільярди у бюджет. Бізнесу, доларового мільярдера, найбагатшого українця і чого там одного зі 100 найбагатших людей планети. Щоб провести цю норму, депутатам довелося творчо підійти до захисту і без них багатої дитини і вписати енергетичну пільгу у законопроект про аліменти. Чужих дітей не буває. Для підтримки економіки в Україні, для підтримки енергозбереження і альтернативних видів енергії. Чому ми вважаємо, що пільга саме для бізнесу Ахметова? Бо вона звільняє від ПДВ при імпорті обладнання тих, хто в найближчі 2 роки планує будувати сонячні і вітрові станції. А холдинг Ахметова вже все спланував. За 1,5-2 года мы рассчитываем увеличить наши мощности до 1 гигаватта. Порядка 500 ветроэнергетики и 500 солнечной энергетики. У Ахметова вже і місце обрали. Узбережжя Азовського моря для вітрових електростанцій, Дніпропетровська область для сонячних. Саме за найближчі 2 роки, визначені депутатами під податкову пільгу, холдинг олігарха планує ввести за кордону обладнання для нових зелених станцій. Работаем только с топовыми компаниями. Их производство на самом деле размещено в разных. Это и Германия, это и Китай, они что-то производят, это и Испания. Порахуємо, скільки податків очільниця податкового комітету допомагає заощадити бізнесу Ахметова. У ДТЕК запланували протягом 2 років витратити на зелені енергостанції Порядка 700-800 миллионов евро. Більше половини витрат саме закупівля імпортного обладнання. ПДВ складе щонайменше 2-3 мільярди гривень. Ці гроші, на думку депутатів, бюджету не потрібні. Правка пропонує залишити їх Ахметову. Як ця податкова пільга потрапила в законопроект про аліменти – окрема детективна історія. Її внесли перед фінальним голосуванням. За правилом її мав би затвердити податковий комітет. Але якщо голосування і було взагалі, його зробили максимально секретним. Не було кворуму, але там ця правка обговорювалась. А наступного дня в четвер просто зібралися в кулуарах і проголосували. У стенограмі засідання податкового комітету немає жодної згадки, що поправку обговорювали або за неї голосували. Але скандальна норма тихенько потрапила у текст. І навіть у день голосування соратниця президента Ніна Южаніна забула розповісти решті парламентарів про появу нової норми.
Я сьогодні, представляючи проект закону, сказала відкрито всім, що у нас 2 поправки з'явилося в проекті закону, які не були в тексті закону до першого читання. Неправда. От Южаніна йде до трибуни і не просто не представляє проект закону, вона взагалі не промовляє ані слова. Аж поки увагу залу на дивну норму не звертає колега Южаніної по БПП Віктор Пензеник. Чомусь до норм, які стосуються прибуткового податку, додали пільга по ПДВ, по ввезенню імпортного обладнання, що неправильно само по собі є, і крім того суперечить регламенту. Так, неправильно. Але голосування показує, у парламенті повно охочих допомогти найбагатшому українцю заощадити на податках. Це понад третина президентської політсили. А яке відношення призупинення ПДВ має до аліментів? Підкажете? До аліментів, вроді якогось зв'язку прямого не можу знайти. А косвенного, непрямого? Ну і косвенно також. А чому тоді підтримували, як не можете знайти зв'язку? Ну, потрібно в суті питання детальніше, можливо, якби глибше подивитися на цю ситуацію і... Дехто з боку Порошенка проголосував «за», але на камери збрехав, що не підтримав. Я не голосував. Скажіть, а чому не підтримали? Тому що внесення цієї правки в тіло цього законопроекту перетричить регламенту, насправді. Половина Народного фронту теж за економію олігарха на податках. Нацфронтівець Юрій Вознюк навіть погодився назвати себе ініціатором ідеї. Писали цю правку саме ви чи, може, фракція разом? Скажімо так, попросили спеціалістів, щоб вони правильно її виписали. Ви попросили? Попросив комітет. Комітет, а просто від вашого прізвища? Я був ініціатором, скажімо так, цього. А нардеп Кірш вважає, що позбавити бюджет 3 мільярдів – це актуально. І красиво, просто не дуже, на любителя. Когда изменение актуально и прошло соответствующий комитет, а профильный закон не вошло, приходится его пихать в непрофильный. К сожалению, это сложившаяся практика для Верховной Рады. Она не очень красива. Вважаєте, що це просто не дуже красиво вийшло? Да, потому что воля зала есть, воля налогового комитета есть, а просто что это вносится не в тот закон, а в другой, в старину это вносилось, чтобы спрятать. Радикали Олега Ляшка за ахметівську економію взагалі майже одностайно. Підтримали всі ляшківці, крім 2. Але ці 2 просто були відсутні. Фракція, яка наче відстоює тезу «Купуй українське», проголосувала за пільги на купівлю імпортного обладнання. Її лідер надто зайнятий, щоб пояснювати, що це було. Я зараз працюю, ви мені заважаєте. Чи що? А його колеги збираються вивчати питання вже після того, як натисли «за». Якщо я хочу аргументувати вам питання поправки, то я маю це питання вивчити, а не зараз стати перед вами виправдовуватися в тому, що я, наприклад, не можу точно... Ви ж маєте вивчити? Так от я голосую багато чого проголосував. Ну і, звісно, більшість опоблоківців, тобто екс-регіоналів, також підтримали чергові бонуси для донецького олігарха. Аргументи, які нардепи висувають на захист цієї правки, розсипаються після першої ж перевірки. Додаткові податки однозначно, від робочі місця в тому числі. Ми маємо підтримувати саме ті сфери, де створюються нові робочі місця. Значит, здесь или делать красиво, но оставлять страну без занятости, или делать не так красиво, но обеспечивать рабочие места. Не вгадали. Зелена енергетика не та галузь, що вирішує проблему безробіття. Вона й загалом-то не потребує багато робочих рук. А у холдингу Ахметова особливо пишаються. Кількість працівників скоротили до мінімуму. Возобновляемая энергетика, безусловно, не является такой трудоемкой отраслью. Даже, скажем так, серьезные вот уже последнего поколения проекты, они не задействуют даже никого, да, то есть это вот оборудование, связь там с диспетчерским пунктом где-то в штаб-квартире и все. На стадии эксплуатации это 10-20 человек обслуживает большой объект. Ще автор пільги стверджує, що заощадить не тільки компанія олігарха. Мовляв, є й інші потенційні інвестори, тільки поки не зрозуміло хто. Ми говоримо не тільки про це прізвище, ми говоримо про країну в цілому і про галузь в цілому. А які, знаєте, компанії, які будуть інвестувати до 2020 року? Тому що це ж не маленький процес. Я думаю, що ви це побачите невдовзі. Насправді, жодна компанія в країні планів такого масштабу, як холдинг Ріната Ахметова, не оголошувала.
До того ж, пільга обмежена в часі тільки до початку 2020 року. Тож шанс скористатися нею мали б лише ті, хто вже встиг підготуватись. Для того, щоб будувати станцію, а значить завозити під це обладнання, у тебе має бути земельна ділянка, переведена під певне цільове призначення на електростанцію. У тебе мають бути видані технічні умови, у тебе має бути розроблений проект і в тебе має бути фінансування. І тоді, коли це все є, ти тоді починаєш фактичне будівництво і тоді завозиш обладнання для цієї електростанції. Так ось, це все потребує часу. 3-мільярдна економія для бізнесу олігарха протягується напівтаємно у непрофільному законопроекті під прикриттям дітей. Потім йдуть аргументи про боротьбу з безробіттям. І цей бонус Ахметову тягнуть до вже наявного, який є для зелених виробників. Адже держава скуповує енергетику зелених виробників по надзвичайно високій ціні, яка в рази більше, ніж навіть спецтариф у європейських країнах. Зелений тариф, по-перше, це взагалі система підтримки відновлюваної генерації, саме електрогенерації в Україні. І суть її полягає в тому, що держава зобов'язується викупати всю електроенергію по фіксованим тарифам. Ці тарифи визначаються у нас на рівні закону і мають на сьогодні прив'язку до курсу євро. Додаткові пільги для окремих зелених виробників практикувались за часів Януковича. Цілу імперію сонячних електростанцій на цих пільгах побудував, наприклад, Андрій Клюєв. Після революції постмайданна влада від таких пільг, навпаки, відмовилась. Пам'ятаєте, що у 2014 році її скасували? Пам'ятаєте, як говорила, про що говорила коаліція, коли скасовували цю? Ні, не пам'ятаю. Не знаю. Не пам'ятаю, скажімо так, а не знаю. А ми пам'ятаємо, 14-го податкові пільги імпортерам обладнання скасував Кабмін Арсенія Яценюка під гаслом «Рівні умови», під гаслом «Деолігархізація». Минуло 4 роки, і в політсилі Яценюка ініціювали повернення цієї пільги, добре розуміючи, що звільняють від податків олігарха Ахметова. Ви знаєте, хто найбільше інвестує в виробництво зеленої енергії? Ні, це безразлично. Тобто ви не знаєте, що компанія «Детекс», її очільником паном Ахметовим, заощадить декілька мільярдів? Нет, это известно, но тот факт, что это выгодно Ахметову, не означает, что это не выгодно Украине. Иногда бывает пересечение интересов, когда то, что выгодно Ахметову, как ни странно, выгодно и Украине. Зрештою, попри зусилля частини БПП, Народного фронту, більшості ляшківців та опоблоківців, голосів за мільярдну пільгу Ахметову не вистачило. За дали лише 155 депутатів із необхідних 226. Нести відповідальність до кінця, розуміючи, що ми робимо. Я розумію, що я роблю. Та захисники ахметівської поправки запевняють, до питання все одно повернуться.